Закінчилася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання, яка тривала з 6 лютого до 17 березня. Але учасники ще можуть внести зміни у свої реєстраційні картки до 31 березня включно. Пробне ЗНО бажаючі можуть скласти 1 квітня з української мови та літератури і 8 квітня з інших предметів. Цього року процедура пробного оцінювання змінилася. Після написання завдань учасники отримають бланки, за допомогою яких можна самостійно визначити кількість тестових балів. А от правильних відповідей там не буде. Я прихильник саме цього варіанту, а не щоб ти, виходячи з аудиторії, вже зразу мав правильні відповіді. Ну чому? Коли немає правильних відповідей, ти прийдеш, ще поспілкуєшся, може, зі своїми однокласниками, може, безпосередньо з учителем, може, ще і з репетитором. На жаль, у нас і такі послуги використовуються, тут нікуди не дінешся. І ще раз пройдеш програму шкільного курсу з того чи іншого предмета. Серед цьогорічних нововведень є впровадження мобільного додатку «Моє ЗНО», який можна завантажити на телефон. Завдяки цьому учаснику надходять повідомлення з інформацією про іспити. А от для випускників четвертих класів проведуть моніторинг початкової освіти. Це пілотний проєкт, який започаткували у 2017 році. Він спрямований на визначення рівня знань учнів. Він буде не у такій формі, як зовнішнє незалежне оцінювання, та все-таки більше буде покладатися на навчальний заклад для дітей в межах школи. Вчителі можуть бути різні, але за інші, не різні, вибачте, а інші, але за присутності вчителя, який читає у цих дітей. Випускники 9 класів ЗНО складати поки що не будуть, принаймні найближчі 2 роки. Зараз ще ведуться дискусії, яка буде форма, чи це будуть предметні тести, так як ми маємо це по закінченню 11 класу, чи це будуть комплексні тести, природничо-математичний цикл, гуманітарний, українська мова, 3 їх буде, 4, 5. Зараз створена група, яка працює над тим, в якому вигляді все це буде і коли воно буде започатковано. Ну, 17-18 рік в планах ще немає. Загалом для проходження ЗНО у Чернігівській області зареєструвалося майже 7,5 тисяч учасників. Зовнішнє незалежне оцінювання триватиме з 23 травня до 15 липня. Для вступу у виші цього року дійсні сертифікати видані у 2016 році.